Всі ми звикли, що в Україні під час виборів кандидати поливають один одного брудом та звинувачують у корупції і тим самим намагаються перемогти. А от в вічному місті Рим відбувається зовсім нетипова історія. Там результати мерських перегонів визначають дикі кабани. Кабани захопили Рим. Містяни публікують відео, як стадо тварин бродить вулицями у пошуках їжі. Кабани повністю урбанізовані і не бояться ні пішоходів, ні інтенсивного руху транспорту. Наявність диких тварин у місті не є чимось новим. Їх часто помічають, зазвичай на околиці міста. Жителі північної частини столиці Італії, кажуть, живуть з цією проблемою вже 8 років. Я йшов викинути сміття, кабан просто дивився, а потім почав бігти на мене, тому що в моїх руках був мішок. Я втік, я викинув мішок, але він не помістився в сміттєвий бак. Він був переповнений відходами, вони тижнями там зберігалися, з неприємним запахом і так далі. Ось чому в Римі водяться кабани – через сміття. Раніше містян тішила присутність кабанів, їх навіть годували з рук. Але тварини стають нахабнішими. Люди скаржаться, що навіть вигулювати собак через кабанів небезпечно. Сім'я з 15 кабанів – це страшно. Навіть відпускати дітей до школи самих тепер стало небезпечно. Якщо раніше вони просто порпалися у смітті, то зараз перейшли на свіжі продукти. І прямо перед супермаркетом обкрадають людей. Міська голова Риму Вірджинія Раджі вважає, що цю ситуацію використовують проти неї, аби знизити її рейтинги на місцевих виборах. Мої опоненти продовжують використовувати фотографії і відео кабанів в околицях Риму, покладаючи на мене повну відповідальність. Зрозуміло, що кабани – проблема, яка хвилює не тільки столицю. Але якщо жінку переслідує кабан Формело, маленькому містечку на півночі Риму, на наступний день газети повідомляють, що винна я. Вибори мера відбудуться вже за тиждень. Вірджинія Раджі сподівається виграти другий термін. Аби зняти з себе звинувачення, вона почала судитися із регіональною владою через масову і неконтрольовану присутність кабанів у столиці Італії. Хоча міністр сільського господарства Італії наполягає, на щастя кабанів – надзвичайна ситуація, яка відчувається по всій країні. Політика політикою, але якщо питання з нашестям тварин не вирішити, то, ймовірно, кабани скоро гулятимуть і у Колізеї.